мужчинам дорікають, їздячи в трамваї. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. А мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. Цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я в трамваї, а уздовж проходу натопталось уж 15 женського народу. Треба ж місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде цюця ж в трота. Я до публіки звертаюсь. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі стоять, як без язики. Мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі. Йди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхідних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до другої звертаюсь благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї. Не оцінює культури і чемності моєї. Я до третьої підходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: «Да тебе об стінку лобом стукнути малого!» Як почув я фразу, сів на місці зразу. Більше женщинам я місць не уступав ні разу. І мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.